прошу вашего добро на пуск насосного агрегата. Россия нашла воду у Крыму. Ну, сейчас вода как бы с осадками, соленоватая вода. Чи вистачить підземних джерел? Сам водний ресурс стає непридатним для використання для питних потреб. Вспомню 44-й год, коли виселяли їх. Вони стояли, усміхались. Найбільша справа політв'язнів у Криму. Звісно, що я є громадянином України і згідно резолюції ООН і інших міжнародних організацій, прошу вас примінити ко мені 4-ту Женевську конвенцію. Унікальні кримські сади. Чаїри закончились, бросили. Чаїр даже мало хто знав, що вони там вообще существують. Як кримчани вирощували фрукти в лісі. Це явище унікальне для Криму і Кавказу. Привіт, це Крим Реалії. У Криму викачують воду. Російська влада шукає запаси під землею. За даними влади, підконтрольною Кремлю, на півострові нині 3200 свердловин. Масштабне буріння розпочали тому, що дощі і зливи проблему води й не розв'язали. За даними гідрометцентру півострова, запаси і надалі зменшуються. На середину літа у Криму загалом близько 83 мільйонів кубометрів води. Це на половину менше, ніж у цей самий період торік. Як видобувають воду з-під землі і які будуть наслідки такого буріння для кримчан? До столиці Криму нещодавно почали подавати воду з підземних свердловин. Обставили це святково, як подарунок до Дня Росії. Росія – це та країна, яка забудеться о своїх гражданах, як би ні було, буде захищати свою територію, буде допомагати своїм людям в складній ситуації. Для подачі води на город Сімферополь прошу вашого добро на пуск насосного агрегата. Воду качають з-під землі біля села Віліне Бахчисарайського району та з Іванівського водозабору Цесакський район. Але обидва водозабори можуть забезпечити лише чверть добової потреби Сімферополя у воді. Підконтрольні Кремлю чиновники пішли на таке постачання заради того, щоб у посушливий рік менше води для Сімферополя брати з водосховищ, які й далі спустошуються. І сподіваються, що цей рік буде піковим із посушливості, а потім стане легше. Сейчас на данный момент вот этот год это и есть пиковый год засухи. Такое последний раз повторялось в 1996 году, когда водохранилища сели на мертвый объем, и мы город делили пополам, делали берег левый, берег правый, через день подавали воду. Нові свердловини в Криму для постачання питної води пробивають усі роки після анексії. Торік їх пробурили 8. Ось село Новосільське, Чорноморський район. Тут понад 2,5 тисячі жителів. Раніше тут були 2 свердловини, але їх не вистачало, бо людей за останні 20 років тут побільшало. Наше село є полуприбрежним, і покупається дуже багато земельних участків, і населення росте, ну і, звісно, води не вистачає. Найбільше потерпали жителі села влітку. Напор води дуже падав, з-за того, щоб поливались люди. Вот. І завжди падала к вечору вода. А це село Правда Первомайського району. Тут живе 1600 людей. У селі раніше вже була свердловина, але вода мінералізувалася. Машинки стиральні тільки так виходять із строя, тому що накип образується на тені. І все. А коли включають сероводородну, вона хоч із запахом, другий раз і темна, але, по крайній мірі, вона м'яка. Намного менше солей. І здавали її на аналіз, коли відкривали цю скважину, то вона пригодна для пиття. Є там якісь определені солі, все, але не така, як от наша 80-метрової глибини, яка старі скважини. Ну, зараз вода як би з осадками, соленоватая вода. Ну, сперва для пиття, а потім вже я не знаю, як у нас в дальнейшем буде все це розвиватися. Тільки за останні 2 роки мінералізувалась більше як сотня артезіанських свердловин, розповідає колишній глава Розкомітету Криму з водогосподарського будівництва Олександр Лієв. Її вже не можна використовувати для питного водопостачання. Лієв вважає, що засолення та мінералізація свердловин цьогоріч стануть на півострові дуже помітним явищем, особливо у Ступовому Криму. Це є таке явище, воно дуже там скрізь воно таке відбувається. Це відоме явище, але в Криму це явище, воно поновилось, адже 50 років ми з цим не стикались. Артезіани 50 років в Криму мали термін експлуатації там 15-20 років.
І ще після цього цю скважину оновлювали, і вона далі працювала. Тепер оновленню ці скважини не підлягають, адже сам водний ресурс стає непридатним для використання для питних потреб. Усі ці проблеми використання підземного ресурсу добре відомі підконтрольним Росії чиновникам Криму. От, наприклад, витяг з протоколу засідання колегії Комітету водного господарства щодо ситуації ще у 2015 році. Особенностью местных источников воды, как правило, является их повышенная минерализация, что делает их непригодными или ограниченно пригодными для полива. Поэтому использование местных вод для полива может привести к развитию процессов засоления или осолонцевания и потери плодородия почв и урожая. Такие случаи уже наблюдаются на территории Крыма, когда в результате полива водой из скважин, без учета ее химических свойств, произошло засоление земель. Знаю, что все это свердлити не припиняют. Хоча робити цього більше не можна, впевнена кримський еколог Маргарита Литвиненко. Скважини далі буріть нельзя. Буріть нельзя, увеличувати буріння по слідчим причинам. Во-первых, запаси підземних вод дуже не безграничні. Нужно учитывать підземні ресурси, которые есть. Во-вторых, потребление воды теми людьми, которые сюда приезжают, все-таки увеличивается. Вот когда идет подсос подземных вод, и эти подземные воды засоляют, то есть делают более жесткими и солеными те запасы пресных вод, которые уже имеются. Щоб забезпечити Західний Крим водою, розпочали масштабний проєкт з будівництва трьох водозаборів. На добу планують викачувати 225 тисяч кубометрів води з 12 артезіанських свердловин. Вже встановлюють резервуари та будують насосні станції. Водоводи спрямують до Феодосії, Судака, Керчі та Ленінського району. Это один из самых сложных инфраструктурных проектов в России. Его протяженность общая более 190 километров. Там сумасшедшая система энергоснабжения этих водозаборов, автоматика самая современная, самые надежные на сегодня в мире трубы, срок службы которых только по паспорту более 100 лет. А так они пролежат и многие сотни лет. Це будівництво триває вже 6 років, наголошує колишній радник Аксьонова Володимир Гарначук. Він критикує те, як витрачають російські гроші на вирішення водної проблеми Криму. После присоединения Крыма власти даже выделили 87,5 миллиарда рублей на решение проблем водоснабжения. Результаты такие. За 5 лет из-за бардака и коррупции смогли освоить только треть выделенных средств и полностью закончить всего 2 объекта из 37 запланированных. Треть проектов до сих пор проектируют, а водовод за 26 миллиардов рублей тянут 6-й год. Ни одно из 4 водохранилищ до сих пор не построили. За всі роки після анексії чиновники та науковці озвучили чимало ідей про те, як забезпечити Крим водою. Це і перекидання води з Дніпра, із Дону, дном моря, і водовід з Кубані. Ще варіант – опріснення морської води та задіяння спецлітака, який викликав би штучні дощі. Однак жоден з цих планів не реалізували. Тепер дослідники знову заговорили про видобуток підземної води з великих глибин. Чого не вистачає? Як завжди, не вистачає фінансування. Якщо б сьогодні вже ми отримали, ну, хоча б там порядка кілька десятків мільйонів рублів, ми б могли вже на тих виявлених зонах тектонічних, перспективних, заложити скважини. Так, це глибини серйозні, 600, там, 800 метрів і більше. Проходка такої скважини обходиться десь в 50 мільйонів рублів. Але ж потрібно було б не тільки пробурити свердловини, а ще й зробити до них водоводи. Ідея, може, науково і обґрунтована, але реалізувати її нереально, вважає кримський еколог Маргарита Литвиненко. Как научная теория, как научная гипотеза, как научное, может быть, допущение, это возможно рассматривать. Но как практическое применение этому явлению, вот здравому мне к этому подходить, пока, конечно, невозможно. Воды нет, и поэтому хватается уже за любую информацию для того, чтобы использовать ее в политических целях. Сергій Аксьонов заявив нещодавно, що стратегію водозабезпечення Криму ще розробляють. Підконтрольні Росії чиновники досі не підрахували, скільки ж води залишилося під землею, бо загальну оцінку запасів ще не завершили. Оцінювати їх збираються ще 2 роки. Олексіна Дорогань для Крим Реалії. Справа 29 наймасовіше затримання кримських татар відбулося рік тому. Їх звинуватили в участі у Хізбут Тахрір, організації, забороненій в Росії. Усі, хто тоді опинився за ґратами, назвали другою сімферопольською групою. Це громадські активісти об'єднання «Кримська солідарність». Вони активно підтримували політв'язнів у судах, організовували їм передачі до СІЗО, стрімили з місць обшуків. Про найбільшу справу політв'язнів в окупованому Криму. Дивіться.
испугалась. Я боялась, что моего папу сейчас заберут. И то, что мы его больше не увидим. Они были с автоматами, и они направляли на нас эти автоматы. Сестренки со мной, когда сели на диван, они запрятались под одеяло, потому что они испугались очень сильно. До того березневого ранку 9-річна Султанія Аділова бачила такі ситуації лише по телевізору. У родині Біляла Аділова 8 дітей. А того дня удома були ще й батьки дружини. Теща, яка хворіла на рак, літній тесть. Отцу 83 года и маме 73. Папе стало плохо. Папа, когда упал, он аж расплакался. Он говорит, вспомнил 44-й год, когда выселяли их. Они стояли, усмехались. Під час обшуку родині підкинули книги, стверджує син Біляла. Февзі із батьком якраз попросили дозволу помолитися. Стоило мені отойти всього лише на 2-3 минути. Вихожу. Они вышли с нашей кладовой, в которой ничего не было, кроме шкафа и морозильной камеры, вынесли 3 книги. Я знаю, какая у меня дома литература. Это не может быть такого, я еще раз сказал. Я... Если бы она была даже здесь, она бы элементарно даже на полке бы была. Она бы не лежала бы где-то там, так сказать, за холустье где-то. Они были чистыми, абсолютно чистыми. Їх навіть коли відкривали, листики друг другу прилипали, ну це понятне діло, нове. Білял Аділов – імам. У мусульман це не посада чи професія, а релігійна діяльність. У невеликих селах чи мікрорайонах імамом обирають найбільш авторитетну людину, яка знає Коран, може керувати молитовним ритуалом, допомагати у духовному житті. Он оказывал всякую помощь любому, кто в ней нуждался. По своей части, вот как имам, он занимался, вот, например, родился ребенок, его приглашали, он давал, ходил деткам имена. Первые, когда происходили обыски, первый побежал, и он мне всегда говорил, не бывает чужой боли, это наша общая боль. Усіх затриманих звинувачують у причетності до організації «Хізбут-Тахрір», яку у Росії визнали терористичною. Обвинувачення у матеріалах справи викладені так. Обвинувачені проводили конспіративні зібрання у середку «Хізбут-Тахрір», в ході яких, цитата, вивчали ідеологію даної терористичної організації, виробляли та коригували подальші плани, цілі та завдання діяльності у середку в регіоні, а також здійснювали на зазначеній території приховану антиросійську, антиконституційну діяльність у вигляді вербовочної пропагандистської роботи серед населення, схиляючи жителів до участі в діяльності цієї терористичної організації. Цитати. Усі чоловіки – громадські активісти Кримської солідарності. Причетність до терористичної діяльності заперечують. Про своїх рідних розповідає Фатіме Янікова. В один день заарештували її брата Асана, чоловіка Фархода Базарова та його брата Аліма Керімова. Всі троє робили трансляції з обшуків та судів. Вони, в принципі, вони все успівали. І вони робили ті передачки, посилки, вони займалися до стрім, вони були стримерами, да, на таких обысках незаконных, на вот этих облавах так называемых. Никогда, да, не обходили стороной никого, кого бы там ни было, знакомый, незнакомый, они мчались на такие мероприятия, сломя голову, можно даже так сказать. 5 чоловіків звинувачують як організаторів осередків. Це Ремзі Бекіров, Різа Ізетов, Руслан Сулейманов, Фархот Базаров та Шабан Умеров. Ремзі ж переконаний, що його арештували саме за журналістську діяльність. Мій вищий образування, я вже історія попередувався, закончив Павличний національний університет. Помимо цього, да, я займався журналістською діяльністю. І іменно журналістською діяльністю зв'язує свій арешт, своє задержання. Іменно то, що я освіщав события, так як сегодня делают это мои коллеги, те преследования, которые проходят в отношении моего народа. А эти преследования я отвечал не раз. Це рідкісні кадри. Судова зала дуже маленька. Тому родичі поступилися місцем тим, хто знімає. Арештовані наполягають. Вони громадяни України.
Вимагають, щоб до них застосовували міжнародні резолюції про окуповані території. З тим, що я являюсь гражданином України і согласно резолюціям ООН і інших міжнародних організацій, прошу вас примінити ко мені 4-ту Женевську конвенцію. Окупуючі держави на основі 2-го абзацу статті 64 окупуюча держава може передавати обвиняємих своїм надлежащим образом созданим неполітичним воєнним судам при условии їх нахождения на оккупированной территории. Считаю, что подсудность действительно нарушена, и в отношении наших подзащитных необходимо применять 4-ту Женевскую конвенцию 49-го года. На суді громадянські журналісти добилися права знімати. Судовий пристав спостерігає, щоб в об'єктив не потрапили судді, слідчий чи прокурор, лише обвинувачені. У Джеміля Гафарова інвалідність, ниркова недостатність. 3 роки тому пережив інфаркт. Підконтрольна Кремлю омбудсмен Криму Лариса Опанасюк заявила, що відвідала Гафарова і на здоров'я він не скаржиться. Допомогу отримує. Похищали. Вот на условия содержания он не жалуется, не часть оказывает там ему помощь. Он просто попросил помочь ему продлить срок инвалидности. Выглядит он нормально, он так на здоровье особо не жаловался. Але Джеміль Гафаров розповідає у суді, що у СІЗО йому не надають належної допомоги. Когда мне прихватывает сердечная боль, это случается вечером или ночью. Я не могу дозваться фельдшера. Фельдшер приходит на второй день утром. В мере давления я должен подойти к двери, тюремной двери с инфарктом, с больным сердцем. Я должен подойти и стоя в унизительном положении вот так подать руку, вот так, ваша честь. И он у меня мерит давление, это давление должно быть правильно. Да вы позовите медика, спросите, так можно мерить вообще давление? Вы что, хотите, чтобы меня с тюрьмы вывезли мертвым на носилках? Вы не боитесь ответственности? Перед законом, перед Богом, в конце концов. Джеміль Гафаров твердить, співробітники ФСБ місяцями не проводять ніякої слідчої діяльності за їхньою справою, просто тягнуть час. В условиях нет ніякої можливості чоловіку как-то оправдати себе, що всі слідчі мероприятия, які проводить сьогодні Федеральна служба безпеки, є просто фікцією. Обрікують із нас каких-то негодяїв, мерзавців і каких-то мошенників, як прийняти. До сьогоднішнього часу одного теракту не було, ніколи їх ніхто не планував. Я вважаю, це діло політичне. Це переслідування мусульман, це переслідування татар кримських. Слідчі дії щодо більшості затриманих проводяться, повідомляють адвокати. Це психіатричні експертизи та упізнання таємними свідками. Щодо 3 людей – Руслана Сулейманова, Ерфана Усманова та Сейрана Муртази – жодні слідчі дії не проводилися 11 місяців. Но при этом каждые 2 месяца при продлении меры пресечения в виде содержания под стражей в суде следователи представляют одни и те же обоснования для того, чтобы содержать их под стражей. Что в отношении них предусмотрены большие следственные действия. Эти следственные действия непродолжительные. Здесь, на мой взгляд, идет явное злоупотребление правом наших подзащитных на быстрое разбирательство дела. Мы надіслали інформаційний запит до управління ФСБ в Криму, але відповіді досі не отримали. Правозахисний центр «Меморіал» вважає кримчан, яких затримують у справах Хізбут Тахрір, політичними в'язнями. Внесення організації до списку терористичних є незаконним, оскільки вона не закликає до насильницьких дій. А масові затримання у Криму вигідні російським силовикам, упевнені у «Меморіалі». В Крим поїхали, как в свое время на Кавказ или в Среднюю Азию, за погонами и чинами разнообразные чиновники разнообразных жандармских ведомств, которым очень легко, не вскрывая реальные террористические ячейки, не отслеживая реальных боевиков, находить людей, которые открыто исповедуют неправильный, по их мнению, ислам, я подозреваю, что это означает большой карьерный рост для очень многого народу. И вот после 2014 года эта золотая жила не иссякает. Зараз за документами слідства у справі проходять 29 чоловіків. 25 з них перебувають у СІЗО.
Про підозру та оголошення у розшук іще трьох стало відомо майже через рік після весняних затримань. Досі невідома доля Едема Яячикова. Сьогодні від моєго колеги адвоката мені стало відомо, що у моєго підзахисного Яячикова Едема Абдурашитовича задержали, і він знаходиться в управлінні ФСБ Республіки Крим. Не дежурний, не исследователи, которые занимаются по данному делу, данную информацию не подтвердили. Я подозреваю, что сотрудники ФСБ похитили его, либо скрывают место его нахождения. Рік тому, коли затримали чоловіків, у п'ятьох родинах жінки були вагітні. Ось із пологового будинку зустрічають дружину та доньку Ізета Абдулаєва. Эта девочка, она, получается, стала 167-й в числе детей политзаключенных. Минув рік. Слідство досі триває. Розгляд справи за суттю ще навіть не почався. Арештованим знову продовжили утримання під вартою. Ремзі Бекіров дякує всім за підтримку. Нам ваша поддержка дуже важна. Ми не нуждаємося. Олександра Сурган, Олексіна Дорогань, Олександр Подрабінник для Крим Реалії. Унікальні кримські сади, їх називають чаїри. Це історична агротрадиція кримських татар. Це коли сад створюють посеред лісу, і фруктові дерева ростуть у дикій природі. В чаїрах вирощували особливі кримські сорти, яких немає більше ніде у світі. Після насильницького виселення кримських татар чаїри занепали. Від 90-х їх відроджують науковці та ентузіасти. Вже віднайшли унікальний сорт яблуні, яку описував ще видатний український дослідник Левко Семиренко. Моя колега розкаже все докладно про лісосади з мінімальним втручанням у природу. Фермер та садівник Едем Кімалов про чаїри чув змалечку від дідуся. Понад 10 років тому здійснив мрію, заклав власний сад. Посмотрите на эту красавицу, посмотрите на неї. Ну просто загляденье. Кримські татари віками вирощували плодові дерева в гірських ущелинах півострова. Плодові дерева прищеплювали до диких. Едем хоче врятувати та зберегти сорти фруктів з чаїрів своїх предків, які він і посадив на своїй ділянці. І у отца були чаїри, і у дедушки. Після депортації, після виселення. Чаїри закінчились, бросили. В чаїр навіть мало хто знав, що вони там взагалі существують, із тих, хто приїхав. Это потом кто-то пошел по дрова, начал рубить, видит, что там висит что-то, и поняли, что это все-таки плоды людей. Нині в саду Едема понад 60 сортів різних дерев з усього Криму. Сюди привозили і сорти, які віднайшли в інших чаїрах. Це робили в рамках спеціальної наукової програми зі збереження чаїрного садівництва, яку розробив і втілював академік, історик аграрної науки Петро Вольвач. Це явище унікальне для Криму і Кавказу. Тільки, можна сказати, на земній кулі є два місця, де існували і зараз поки що жевріє чарівне садівництво. Не обробляється ґрунт, а використовується просто природні умови. Можна сказати, що це досягнення кримсько-татарського народу, бо ні в греків, ні, у римлян, які були в Криму, чаїрами не займалися. З усього Криму зібралася група ентузіастів, яка й вивчала чаїри. Ось один з її учасників, агроном Олександр Вовк, перевіряє яблуню в лісі. Чи це часом не залишок чаїру? Каже, яблуні з таких садів не дичавіють. Сорт зберігається. А вон є, видно яблуки. Ті ж, де канділі, які зберігалися, от, а він як який був, такий є, він як сортовий. Дослідники чаїрів зустрічалися із кримсько-татарськими старожилами, дізнавалися в них, де росли лісові сади, вирушали туди в експедиції. Як-то в Білогорській зустрічу організовували, кого-то, може, щось інтересне таке, що може бути рідке, там велике якесь старе дерево, яке, може, навіть погибає, щоб з нього взяти і зберігати якби, сорт там такий. Вот, допустим, лес, там раз дерево, большое старое дерево, которое там еще выжило, ему уже много лет. Понятно, что оно в лесу тянется, там самый, чтобы срезать этот черенок, вот, который молодой привез, там надо лезть, фиг знает куда, на дерево. Потому что внизу нечего срезать, оно все в тени там. Так вдалося віднайти кілька десятків стародавніх плодових сортів. Колекцію збирали на науковій кримській станції садівництва і дублювали в садах ентузіастів-садівників. Ось в саду Едема сорт «Хаяр Армут», в перекладі «Огіркова груша», відомий в Криму з 18 століття. Цей сорт дав врожай всупереч довгим заморозкам, які цьогоріч завадили плодам багатьох груш в Криму. От, будь ласка, плоди. Видите, «Хаяр Армут», ось він.
Именно этот сорт. Вот, пожалуйста, вам селектор. Вот она сейчас примет, скажем, вот такой размер, где-то спичечный коробок. Ее уже можно кушать. А когда она поспеет, это вообще... Ну, она всегда хрустит, как огурец. Вот, собственно, это мой сорт. А вот это яблоня отвольвачем. Ботанік за освітою, садовод-любитель Дмитро Соколов 5 років тому спробував зробити справжній чагір ось тут, у лісі. Домовився про це з лісовим господарством, але чиновники не підписали папери. Зрештою, суд присудив йому штраф і виправні роботи за нібито самовільну вирубку дерев. Історія глупа, але я на ній постарався навчитися по максимуму. І в частності я навчився, що не можна, ну, як би, балуватися з госструктурами. Нельзя верить им на слово. Но я-то договорился с ними, но все слова были устными. И, ну, то есть весь договор там с лесхозом, он у меня был, я даже им распечатал план действий. Після цього Дмитро вирішив зробити лісосад на власній ділянці. Ось тут перед висаджуванням дерев землю взагалі не орав, а випалював зайве. Чаїр, он делает так, чтобы он был вписан настолько, чтобы это, ну, как бы, чтобы он жил более-менее своей жизнью, без полива дополнительного, без обработок, там, не знаю, без подкормок. В чаире получается, что человек думает над каждым деревом. То есть, если я выкладываю коммерческий сад, то я просто там ряды, и все одинаково. Вот, когда ты сажаешь чаир, ты думаешь, как бы, как это дерево будет жить, и сажаешь, там, здесь сажаешь, потому что здесь, ну, как правило, сажается вот в Крыму, все идем там, где вода. Не всі таємниці чаїрної агрономії зберіглися до цих часів, але деякі такі відомі. Коли, наприклад, садять поряд два саджанці, потім один зрізають, зберігши коріння. Ось це одне дерево на двох корнях. Я так саджаю от грецькі орехи, наприклад. От саджаєш там три ореха в одному. Лунку. Я вам теж можу показати. Просто тут у нього вже... От, а потім ти їх зращуєш всі вмісті. Смисл в тому, що у мене одне дерево, і у нього два корня. У него в два раза больше возможности, опять же, получать ту же воду. Ну, как сильнее. Ну, то есть дерево становится сильнее. Вот орехи в чаирах сажали вот по такому принципу. Едем Кімало використовує поради діда про те, як зберігати вологу в ґрунті. Дедушка мой всегда твердил, 7 пахот – это один полив, он всегда говорил. Вот это у меня как бы, я хоть и был маленький, я это запомнил. Вот пришла, грубо говоря, осень. Дождичек спахал, остановил. Зима прийшла, сніжок какой-то, раз оттаяло, спахало, остановило. Ще століття тому кримські плодові дерева були величезними. Як в промислових садах, так і в чаїрах. Це фото садів Криму з книг найвідомішого їхнього дослідника, українського науковця Левка Симиренка. Тут видно, що великі гілки дерев підтримують десятки підпірок. Левко Платонович Симиренко пише, що урожай з одного дерева в чаїрних садах, наприклад, сортів там сирий сінап, кандів сінап досягав до 2 тонн. Це приблизно те, що у радянські часи давав 1 гектар колгоспного саду. Продукція екологічно чиста, вона користувалася величезним попитом. Ну, от можна сказати, що свідченням попиту, що для всяких соків, цукатів, для царського двору використовували фрукти, вирощені у чаїрних садах. У своїх роботах Левко Симиренко описує особливий кримський сорт яблуні – козубаш. З кримсько-татарською – голова ягняти. Плоди дуже великі і соковиті, стійкі до шкідників. Дуже високо оцінював цей сорт і казав. Безумовно, буде величезною втратою, якщо ми загубимо цей сорт. Ну і він, як кажуть, ніби пророче це передбачив. І от ми, як кажуть, було справжнє полювання на цей сорт. Вважали, що дійсно його немає в колекції, Симиренківській колекції. Його не виявилося у городищі Черкаської області. Цей сорт вважали втраченим. Але 3 роки тому ентузіастам подзвонив один з жителів Білогірського району і розповів про схоже дерево. Вигляд збігався з докладним описом в книзі Симиренка. Тепер цей сорт росте в кількох садах, зокрема і в Едема Кімалова. Усі, хто досліджує і зберігає чаїрне садівництво, мріють, щоб наступні покоління кримчан пам'ятали філософію чаїрів та рідні фрукти. Олексіна Дорогань, Валерій Балаян для Крим Реалії.
Спеціально для кримчан наша редакція відкрила телефонну лінію і номер 8 800 301 6975. Дзвінки безкоштовні. Ви також можете залишити звукове повідомлення. Якщо у вас є питання, проблема чи ситуація, яку ви не можете вирішити в Криму, дзвоніть в редакцію «Крим Реалії». Також пишіть нам на електронну пошту, дивіться програми в Ютубі та у Фейсбуці. Це були «Крим Реалії». Ми показуємо, як живе окупований Крим. До зустрічі за тиждень!